Ви нарешті зрозуміли, якщо ця війна зайде в лихий кут, то це не буде добре ні для кого. Вона має закінчитись тим, що Україна поверне свою територію і переможе Росію. Росія добре попрацювала над тим, щоб переконати людей, що вона є сильнішою, ніж є насправді. F-16 вселятиме страх Божий у ворога, і це ще більше зламає моральний дух росіян. Всім привіт, друзі! Мене звуть Марко Сировой, ви на каналі Ліганет. Питання F-16 для України нарешті зрушило з мертвої точки. Навчання пілотів ось-ось почнуться. Партнери вирішують, як, коли та скільки літаків передати. А Держштаб вже називає винищувачі пріоритетом. На честь таких радісних новин я вирішив познайомити вас з тим, хто цю переможеньку невпинно наближав. З Адамом Кінзінгером. Він є колишнім пілотом ВПС США та конгресменом-республіканцем. Ще влітку 22-го року, коли Україна толком не мала ні західної артилерії, ні ППО, а про танки не йшло й мови, він провів через Конгрес закон про виділення коштів на навчання українських пілотів. А ще містер Кінзінгер – послідовний критик екс-президента США Дональда Трампа. Тож, підписуйтесь на наш канал, влаштовуйтесь зручніше та дивіться інтерв'ю з паном Кінзінгером. Про F-16, головних лобістів України в Конгресі, ситуацію в республіканській партії та американській політиці напередодні президентської кампанії. Пане Кінзінгере, ви були одним із перших американських політиків, хто просував навчання українських пілотів на F-16. Ви це робили ще рік тому, влітку 22-го. Чому ви це робили? Вам вже було тоді зрозуміло, що Україна не зможе перемогти без F-16? Я думаю, що Україна може перемогти і без них, тому що нічого не може зрівнятися з духом, коли захищаєш свій дім. І нічого не може зрівнятися з національною ідентичністю та єдністю, яку Путін дав українському народу. Але я думаю, очевидно, що Україні потрібні F-16, навіть якщо не для війни тут і зараз, то для довгострокової перспективи. Адже очевидно, що новітні Су та Міги Україна не отримає. Тому нам потрібно думати про довгострокову перспективу. Не лише про те, щоб ця війна закінчилася перемогою України, хоча це ми повинні забезпечити. Але треба думати про те, щоб Україна була готова до майбутнього. Очевидно, що Україна буде дуже важливим партнером для нас у майбутньому, а це означає перехід на стандартне обладнання НАТО, таке як F-16. Коли ми говоримо про майбутнє, то низка країн виводить F-16 з експлуатації і замінює їх на більш сучасні F-35. Чи варто Україні після перемоги також замислитись про можливість постачання F-35? Я думаю, що можна, але зараз F-16 все ще буде дуже важливим літаком. Насправді, багато підрозділів в Сполучених Штатах все ще будуть літати на F-16 у далекому майбутньому. Винищувачі п'ятого покоління, такі як F-35, мають перевагу малопомітності, можливість, наприклад, літати в повітрі і керувати безпілотниками. Але що стосується скидання боєприпасів, то і F-16, і F-35 можуть добре це робити. Тому я думаю, що можливо в довгостроковій перспективі і варто подумати про F-35 для України. Але вони дорогі, навіть багато наших союзників їх ще не мають. Проте, я думаю, що в короткостроковій і найближчій перспективі F-16 буде дуже важливим винищувачем. Ймовірно, протягом наступних 20-30 років. Пане Кінзінгере, які американські політики є головними лобістами надання Україні винищувачів? Назвіть, будь ласка, 2 чи 3 з них. Звичайно. Наприклад, це Тед Лью, демократ з Каліфорнії. Він багато працював зі мною над цим питанням, коли я був у Конгресі. Він продовжує це робити і після того, як я пішов з Конгресу. Насправді, було досить багато політиків, які підштовхували нас до цього. Наприклад, я думаю про Майкла Маккола, голову комітету у закордонних справах. Головне – це те, що коли ми закликали до цього рік тому, то я хотів би, щоб це почалося одразу. Я думаю, що якби це дійсно почалося тоді, то Україна сьогодні вже літала б на F-16. Але немає кращого часу, ніж сьогодні. Ми показали, що українських пілотів можна дуже швидко навчити літати на F-16. Подивіться, наприклад, на Польщу, яка літає як на російській техніці, Мігах, так і на F-16. І при тому вони ще закуповують F-35. Тож, українські пілоти, з деякими з яких я зустрічався у Вашингтоні, очевидно, є дуже хорошими. Цілком очевидно, що вони мають навички. Їм треба лише вивчити деякі відмінності. І багато хто з нас наполягає, щоб це почалося вже сьогодні. Тому що кожен день, який минає, це ще один день, який віддаляє момент, коли Україна зможе захистити себе в небі. Містер Кінзінгер є досвідченим пілотом. Він брав участь, зокрема, в операціях в Іраку та Афганістані, керував стратегічним паливозаправником і літаком-розвідником. Тому я поцікавився, як він оцінює українських пілотів.
І що він думає про ідею міністра оборони Олексія Резнікова, який запросив досвідчених західних льотчиків воювати на боці України на F-16? Пане Адаме, скільки часу може зайняти підготовка українських пілотів на F-16? Судячи з повідомлень, які ми бачили, ми можемо зробити це разом із досвідченим пілотом приблизно за 3-4 місяці. Насправді, я думаю, що в надзвичайних ситуаціях можна зробити українського пілота компетентним на F-16 навіть швидше. Але є різні рівні підготовки. Є люди, які ледве вміють літати, а є ті, хто літав на інших літаках. Тому ми маємо курс, який триває 4 місяці, і ми вважаємо, що досвідчені українські пілоти можуть пройти цей курс. Але питання для України полягає в тому, скільки з цих пілотів ви можете дозволити собі вивести з бойового чергування на таке навчання. Це єдине питання, на яке може Україна відповісти. Я впевнений, що на даний момент є достатньо досвідчених пілотів для наявних літаків. Тому я не думаю, що навчання зашкодить здатності України захищати себе, поки ці курси триватимуть. Міністр оборони України Олексій Резніков запропонував досвідченим пілотам із західних країн воювати на боці України на F-16. Як ви оцінюєте ідею Резнікова? Як ви думаєте, чи погодиться хтось із цих досвідчених західних пілотів воювати на боці України на літаках F-16? Що ж, я думаю, що це чудова ідея. Я думаю, що це можливо. У США справді є досвідчені пілоти, які звільнилися з армії. Багато з них пішли в авіакомпанію та вже мають роботу. І це складна річ, бо тих, хто має підготовку, але не має роботи і не літає, не так вже й багато. Проте, я справді думаю, що це чудова ідея. Є пілоти, які звільнились з армії, але вирішили не йти працювати в авіакомпанії. Наприклад, у мене є друг, з яким я літав в армії. Він українець за походженням. Я думаю, він би з радістю прийшов і зайнявся чимось подібним. Тож я думаю, що це чудова ідея. І давайте згадаємо Другу світову війну. До вступу США в війну було багато американських пілотів, які фактично поїхали до Великої Британії і літали на боці Великої Британії проти німців. Це було ще до того, як США офіційно вступили у війну. Ще декілька тижнів тому посадові особи США говорили, що F-16 не на часі. І шукали різні відмовки, щоб їх не давати. Тепер же вони називають винищувачі пріоритетом. То що змінило позицію офіційного Вашингтону? Питаємо у пана Кінзінгера. Пане Кінзінгере, як ви вважаєте, чому так довго не могли прийняти остаточне рішення щодо F-16? Ви знаєте, це та проблема, з якою ми боремося давно. Росія добре попрацювала над тим, щоб переконати людей, що вона є сильнішою, ніж є насправді. І Росія постійно окреслювала так звані червоні лінії. То казала, ми не хочемо постачання Україні Patriot, ми не хочемо постачання Україні F-16, ми не хочемо, щоб в Україні були танки Abrams. Але насправді Росія може оголосити червону лінію, проте не здатна забезпечити її дотримання. Я думаю, що є люди, які зі зрозумілих причин нервують через ескалацію цієї війни. Але реальність така, що росіяни не зацікавлені в поширенні цієї війни на НАТО. Вони не можуть перемогти Україну, і вони точно не захочуть воювати з НАТО. Тому я думаю, що знадобився певний час, щоб люди відійшли від цих от консервативних поглядів. Знаєте, на кшталт «ми зробимо трохи, але надто багато». Вони нарешті зрозуміли, якщо ця війна зайде в лихий кут, то це не буде добре ні для кого. Вона має закінчитись тим, що Україна поверне свою територію і переможе Росію. Що стало головним фактором, який вплинув на остаточне рішення щодо F-16? Чи це була успішна робота патріотів проти кинжалів? Чи може це спричинено скороченням запасів ракет до радянських систем ППО? Або ж це просто політичне рішення? Я думаю, що все це разом. Певний час країни Східної Європи хвилювало, як ми можемо перевести їх на натівське обладнання, коли у них є вся ця стара російська зброя. Зараз це питання вирішується і в Україні, і ми змогли прискорити процес переоснащення. Але в Україні закінчуються запаси до російського озброєння, правда ж? Очевидно, що ви нічого не імпортуєте з Росії, тож цей аспект важливий. Я думаю, що тиск громадськості теж зіграв свою роль. Подивіться, ваші політики, ваші лідери, військові і ваші громадяни в Твіттері постійно б'ють у набат щодо F-16. Я думаю, що врешті-решт цей тиск був достатнім для того, щоб адміністрація Байдена почала рухатись у цьому напрямку. Відверто кажучи, британці також прийняли рішення рухатись вперед разом з коаліцією. Все це чинило великий тиск на адміністрацію США. І нарешті, просто кваліфікована робота українських пілотів. У мене було багато друзів-українців ще до війни,
І що мене вразило, так це просто здатність українців пристосовуватись, долати проблеми, проєктувати свої дії і робити речі правильно. І тому немає жодних сумнівів, що кваліфікований український пілот, який пройшов відповідну підготовку, може літати на F-16. І головне – робити це успішно. Я думаю, що як тільки ваші пілоти довели, що вони мають все, що потрібно, тоді вже не залишилось жодної можливості чинити опір. Пане Кінзінгере, багато українців знають, що ви також були пілотом. Ви брали участь у місіях в Афганістані і в Іраку. Тож ви могли на власні очі бачити, що може дати американська перевага в повітрі на полі бою. Тому є питання, як F-16 змінить ситуацію для України на полі бою, і чи стане він геймченджером? Так, я думаю, що це буде геймченджером. І неважливо, чи це буде безпосередньо у цій війні. Я сподіваюся, що війна закінчиться ще до того, як F-16 з'являться на озброєнні України. Я хочу, щоб війна закінчилася якнайшвидше. Я впевнений, як і кожен українець. Але давайте подивимось і на довгострокову перспективу. Україна з F-16 безумовно попередить тому, щоб Росія знову розпочала війну. Україна з F-16 у цій війні матиме перевагу в повітрі, що є досить важливим. Всі в Києві пам'ятають початкові етапи війни, коли у вас не було переваги в повітрі, і як це було жахливо. Отже, ця перевага в повітрі потрібна для захисту неба. Це також багатофункціональна зброя, тому F-16 може вести бойові дії як і в повітрі, так і завдавати ударів по наземних цілях. Зараз армія США заснована на тому, щоб не вести серйозних артилерійських боїв. Коли ми йдемо на війну, то використовуємо багато повітряних сил і зовсім трохи артилерії. Ну а росіяни мають старий спосіб ведення бойових дій. Як ви бачили, вони використовують дуже багато артилерії. І саме тому ми не могли задовольнити артилерійські потреби України, адже ми просто не побудовані для цього. Тож, якщо Україна отримає багатоцільовий винищувач, який зможе скидати ракети на поганих хлопців на українській території, то це зменшить частину навантаження на артилерію. Це точно. Я повинен сказати вам, що F-16 вселятиме страх Божий у ворога. І це ще більше зламає моральний дух росіян. Пан Кінзінгер також є послідовним критиком колишнього президента США Дональда Трампа. Наприклад, він входив у комітет із розслідування штурму Капітолію трампістами. Також він був одним із 10 республіканців, які голосували за другий імпічмент Трампа. Зараз Трамп знову хоче стати президентом, але його заяви викликають розчарування у Києві. Він не може ні чітко назвати Путіна злочинцем, ні відповісти на питання про допомогу Україні, ні навіть побажати перемогу ЗСУ. Ось що про ризики для України від Трампа думає Кінзінгер. Я також на це сподіваюся. Пане Кінзінгере, давайте поговоримо трохи про політику. Президент Зеленський заявив, що хоче перемогти до президентських виборів у США. Яку загрозу ви бачите для України від майбутніх виборів і, очевидно, від кандидатури Дональда Трампа? Так, це викликає занепокоєння. Я думаю, що Дональд Трамп... Я не обов'язково вважаю його антиукраїнським. Я просто думаю, що він насправді не знає, що робить. Ви всі бачили, як у Твіттері і в інтернеті є дуже дивне напруження серед людей. Це щось на кшталт націоналістичної ультоправої течії, яку Росія дуже активно використовує. Але я стурбований тим, що якщо Дональд Трамп переможе, то він припинить підтримку України. Або, принаймні, скоротить її. Тепер дві речі. По-перше, я думаю, що війна закінчиться перемогою України ще до того. А по-друге, я також думаю, що американська громадськість все ще дуже, дуже сильно, навіть у республіканській партії, підтримує Україну і українську перемогу. Тому, хоча це і викликає занепокоєння, але я думаю, що український народ має рацію, що наголошує на цьому питанні. І ваші політики мають рацію, коли наголошують на цьому питанні. Проте я не думаю, що через це ви повинні втрачати свій спокійний сон. Я також не думаю, що є шанс, що Дональд Трамп знову переможе. Звісно, я говорив подібне і у 2016 році. Тож, хто знає? Зараз проти Трампа ведеться велика кількість кримінальних розслідувань. Ви також були членом комітету 6 січня. Як ви вважаєте, ці розслідування можуть покласти край його політичній кар'єрі, чи ні? Ну, я думаю, що вони безумовно завдадуть йому шкоди. Можливо, всередині республіканської партії це не вплине на нього. Тому що, можливо, люди просто настільки віддані Дональду Трампу, що сприймають будь-яке розслідування як атаку з боку глибинної держави. Хто знає.
Але вибори в цій країні виграє той, за кого голосує більше людей. І я думаю, що немає жодної людини, яка б не голосувала за Трампа у 2020 році, але проголосує за нього у 2024. Тож ці розслідування триватимуть, навіть якщо вони лише трохи послаблять його підтримку. І тому я думаю, що це робить його потенційне обрання майже неможливим. Якщо Дональд Трамп зазнає краху в партії, і хтось на кшталт Рона Десантіса, Тіма Скотта, Нікі Гейлі, чи будь-кого з цих людей стане республіканським кандидатом, то я думаю, що Україна отримає дуже сильну підтримку. Тому що, як ви всі добре знаєте, республіканська партія завжди дуже жорстко ставилась до Росії, а зараз переживає дивний момент. На мою думку, він закінчиться, коли піде Дональд Трамп. Пане Кінзінгер, як ви думаєте, це кримінальне розслідування проти Трампа робить його більш токсичним для республіканських політиків і для громадян США, які підтримують республіканську партію? Так, я думаю, що це дуже вірно підмічено. Він став більш токсичним, я думаю, в усьому світі. Послухайте, я колишній республіканець. Мені трохи соромно і неприємно, що він з моєї партії. Я вважаю себе республіканцем дусі Джона Маккейна, а це дуже відрізняється від Дональда Трампа. Тож, існує справді певний рівень токсичності. Я думаю, що зараз є також багато гніву. І не тільки в США, це є в політиці по всьому світу. Але це момент, через який ми зможемо пройти. І це те, що, на мою думку, Україна повинна зрозуміти. А саме, що демократія – це доволі хаотично, і в кожній демократії бувають дуже погані дні. Наприклад, 6 січня у США було дуже поганим днем для американської демократії, а Майдан, навпаки, був хорошим днем для української демократії. Отже, є дні хороші і дні погані, але демократії не визначаються цими днями. Вони визначаються тим, чи можуть вони бути стійкими і вийти з цих моментів. Я твердо вірю, що США повернуться сильнішими після того, що відбувається. Я твердо вірю, що Україна після перемоги у цій війні буде дуже сильною демократією, яка може мати свої здорові відмінності. Я чув приказку, що якщо ви посадите двох українців у кімнаті, то вони створять три політичні партії. І насправді мене надихає те, що я спостерігаю в окопах в Україні. Як хтось, хто був художником, воює поруч з машиністом, а хтось з міста воює поруч з кимось із села. Це дійсно надихає тих з нас, хто цінує демократію. Надихає бачити, що хтось насправді захищає демократію своїм життям. Але зараз у Трампа з'явився серйозний конкурент. Губернатор Флориди Рон Десантіс добув гучну перемогу на осінніх виборах в своєму штаті. І тепер він вже офіційно хоче стати кандидатом від республіканської партії на президентських виборах 2024 року. Раніше Десантіс займав доволі яструбину позицію щодо російсько-української війни. Але в березні він назвав війну територіальною суперечкою і в принципі поставив під сумнів допомогу Україні. Цими словами він нарвався на критику від однопартійців та почав недолуго виправдовуватись. Ось що про Десантіса розповідає Кінзінгер, який працював разом з ним у Конгресі. Пане Кінзінгере, ви згадували про Рона Десантіса. Його вважають головним опонентом Трампа. Але він вже одного разу провалився, відповідаючи на питання про Україну. А потім якось недолуго виправдовувався. Чи бачите ви якісь ризики для України також з боку Рона Десантіса? Я бачу певні ризики. Я знаю Рона Десантіса. Я працював з ним у Палаті представників. Я думаю, що його реакція була такою, знаєте, мимовільною, але його звичайна позиція – бути на боці України. Я думаю, що він настільки стурбований перемогою на виборах, що просто намагається говорити те, що хочуть чути люди. Але це погане лідерство. Лідерство, яке полягає в тому, щоб робити те, що люди хочуть від тебе. Це насправді не лідерство, а слідування. І він спіткнувся на цьому. Я думаю, що він займає кращу позицію щодо України. Хоча це не зовсім те, що я хотів би бачити. Я не думаю, що Десантіс повторюватиме ці тези, особливо якщо Трамп зазнає краху. Тож, відверто кажучи, я менше хвилююсь через Рона Десантіса, коли йдеться про Україну, ніж через Дональда Трампа. Яких ще опонентів Дональда Трампа у республіканській партії ви могли б назвати і описати для українців? Отже, є кілька дійсно хороших кандидатів, і їм буде важко перемогти. Але якщо розслідування призведуть до падіння Трампа, до його краху, то перед цими кандидатами відкриється широке поле. Наприклад, Аса Хатчинсон, колишній губернатор Арканзасу, дуже хороший традиційний республіканець. Я вважаю, що ми з ним в чомусь схожі. Те ж саме з Тімом Скоттом. Тім Скотт – афроамериканець, сенатор США. Дивовижна історія, це дуже доброчесна людина. Він дуже добре розуміє і цінує долю України. І я думаю, що США залишатимуться активними.
Нікі Гейлі, яку ми всі разом знаємо з ООН, вона є яструбом по відношенню до Росії. І зробила це дуже важливою частиною своєї передвиборчої кампанії. Кріс Крісті, який, на мою думку, не має шансів, але теж проукраїнськи налаштований. Є інші кандидати. Я не думаю, що в республіканській партії є якісь інші загрози антиукраїнських настроїв, окрім Дональда Трампа і трошки Рона ДеСантіса. Сам містер Кінзінгер минулої осені вирішив не переобратися до Конгресу. Зараз він сконцентрований на проєкті Country First. Одного дня він навіть може запрацювати у Києві. Тож, які амбіції у пана Адама? А як щодо вас? Ви відмовились балотуватись повторно до Конгресу. І зараз працюєте зі своїм рухом Country First. Розкажіть, будь ласка, українцям, які ваші цілі і які ваші амбіції? США роблять хорошу роботу у всьому світі, будуючи демократію і навчаючи людей демократії. Але я відчуваю, що ми дещо втратили зв'язок із цим зараз. Знаєте, коли ти ростеш у США, то вважаєш, що демократія – це щось автоматичне, що вона завжди буде. Але 6 січня дійсно нагадало нам, що ми можемо її втратити. Тому я створив рух Country First. Наша мета полягає в тому, щоб поставити країну на перше місце, поставити потреби країни вище за потреби партії. Ви це добре знаєте. Подивіться, у вас є колишній президент і нинішній президент, які зараз більш-менш ладнають між собою. Вони ненавиділи один одного, але заради України вони ладнають. І це надихає нас. Тож для мене країна понад усе. І мені байдуже, чи ви республіканець, демократ або навіть незалежний політик. Якщо ваша мета – робити правильні речі для країни, а не для своєї партії, тоді ви нам підходите. У нашому русі є сотні тисяч учасників. Ми створюємо академію, щоб навчити людей, як балотуватися на посади. Я з нетерпінням чекаю, що коли зможу привезти Country First в Україну і поговорити з людьми в Україні про це. Думаю, це було б захоплююче. Звучить чудово. Сподіваюся, одного дня ми побачимо Country First в Україні. Але як щодо вас? Як ви думаєте, колись ви будете знову балотуватись до Конгресу? Я відкритий для цього. Я був у Конгресі 12 років. Я був дуже молодим, коли мене вперше обрали. Мені було 32. Зараз мені 45. І мені це подобалось. Це важко. Важко бути в політиці. Важко бути в уряді. А зараз у мене маленька дитина і досить молода дружина. Тож добре, що я можу зосередитись на сім'ї. Але я знаю, що це не протирічить моїм бажанням. Тому я не виключаю, що колись буду балотуватись на посаду губернатора чи сенатора. Або навіть, можливо, на посаду президента. Просто це буде не зараз. Але я збираюся залишатись залученим у політику. І якщо прийде час, то не через амбіції, а через необхідність, я безумовно розгляну можливість знову балотуватися на посаду. Але що б я не робив, я залишатимусь у політиці і продовжуватиму приділяти увагу і підтримувати добрий народ України та його боротьбу. На цьому все, друзі. Дякую, що подивилися. Ми хочемо робити більше інтерв'ю з політиками з країн-партнерів. Тож, будь ласка, пишіть у коментарях, кого б ви ще хотіли побачити. Також не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатися на наш канал. Це допоможе нам розвиватися і робити ще більше цікавих відео. До зустрічі!